Поки ви працюєте над анкетами і доки є пару хвилинок, ми раді вітати вас у стінах Херсонського державного університету, якому в цьому навчальному році виповнюється 100 років. У листопаді ми святкуємо цю дату і фактично розпочинаємо у цьому місяці наш щорічний захід, який присвячений фактично профорієнтації нашої учнівської молоді. Отже, у цьому навчальному році Анна Іванівна, вона фактично буде курирувати цей захід, і відповідно кожен другу і четверту суботу ми будемо запрошувати вас на ці заходи і пропонувати вам все те, що вам буде необхідно для достойної здачі ЗНО. У цьому навчальному році, на відміну від попередніх років, відбулася уніфікація предметів, і тому для того, щоб вступити на спеціальності, пов'язані із фізикою, математикою, інформатикою, програмуванням та економікою, необхідно здавати математику. Другим екзаменом на вибір є іноземна мова, вона є фактично у всіх, або на вибір для економіки це буде географія, для всіх інших дисциплін, математики, фізики, програмування це буде фізика. Тож фактично ми постаралися підібрати такий перелік предметів, який би допоміг вам розібратися, зробити вам цікавіше вивчення цих предметів і таким чином дозволив вам знайти те, що вам більш до вподоби, що вам цікаво чим займатися і відповідно це те, що фактично в майбутньому стане вашою професією. Отже, наш факультет виник фактично одним з перших з моменту виникнення Херсонського державного університету в 1917 році. І по сей день фактично факультет продовжує існувати, поширює кількість своїх спеціальностей і пропонує нові спеціальності. Значить, якщо говорити, наприклад, про спеціальності педагогічні, то разом із фізикою і вчителем фізики ви можете вчитися на фізика та астронома. Разом із математикою ви можете вчитися як на вчителя математики, так і на математика. Що стосується програмування, то ми пропонуємо тут вам чотири різні спеціальності. По-перше, це комп'ютерні науки. Комп'ютерні науки присвячені фактично підготовці програмістів, які можуть працювати безпосередньо в IT-компаніях, які можуть розробляти сайти, графічний дизайн, працювати з різними мовами програмування і стажуватися в компаніях, які пов'язані із профілем їх діяльності. Інженерія програмного забезпечення – це друга спеціальність, яка пов'язана з підготовкою інженерів-програмістів,
присвячених тестуванню програмного забезпечення, розробці програмних продуктів та їх безпосередньо впровадженню на місцях реалізації. Третя спеціальність – це економічна кібернетика, тобто це підготовка економістів, фахівців з інформаційних технологій, які можуть працювати з сучасними CRM та ERP-системами, тобто системою роботи з клієнтом та системою обробки ресурсів, і запроваджувати інформаційні системи і технології в бізнесі. І нову спеціальність, яку ми відкриватимемо в цьому році, це спеціальність пов'язана із економікою і програмуванням фінансових інструментів. Фактично, це підготовка економістів-фінансистів, які одночасно є програмістами. Тобто в цьому випадку ви можете програмувати безпосередньо як в Україні, так і за її межами, працюючи у віддаленому режимі, і розробляти продукцію, скажімо так, для фондових бірж, для хедж-фондів, для іноземних компаній, які мають потребу в інвестиційних портфелях. І оскільки зараз, як ви бачите, сучасні технології розвиваються дуже швидко, замість фондових брокерів існують робо-адвайзери. Тобто системи, які автоматично дозволяють обирати найкращі пакети фінансових інструментів, акцій, облігацій. Про це ми сьогодні також будемо говорити на наступному занятті. І таким чином дозволяють, не виїжджаючи з України, заробляти достойні кошти. На цьому тижні фактично ми відкрили програму подвійних дипломів, яка дозволяє студентам наших спеціальностей навчатися паралельно і в Херсоні, і в Польському університеті. Що це дає за можливість? Ну, по-перше, по завершенню навчання вам не потрібно їхати за кордон для того, щоб одержати освіту європейського рівня в межах України і отримати диплом європейського зразка. По завершенні ви отримаєте два дипломи, той, хто обере цей шлях. На сьогодні у нас є вже група із студентів, яка по непарним семестрам, тобто перший, третій, п'ятий, буде навчатися у Херсонському державному університеті, а по парним буде виїжджати до Польщі і продовжувати навчання там. Плани максимально уніфіковані для того, щоб дисципліни у вас не повторювалися. Частина наших викладачів буде викладати як тут, так і в Польщі. Тобто частина викладачів наших буде запрошена для викладання предметів як для українських, так і для польських студентів. Крім того, також у цьому році ми відкрили нову програму практик, яка дозволить проходити стажування в іноземних компаніях. Окрім тих компаній, з якими ми працюємо постійно, такі як Daystar, такі як Logisify, такі як Vezom, і де працює переважна більшість випускників наших спеціальностей, ми пропонуємо заходити іншим компаніям. Наприклад, канадська компанія, яка пропонує перше місце працевлаштування випускникам, пов'язана і з тим, що випускник починає зі звичайної практики. І впродовж цієї практики, коли він проходить, вони нам говорять, що у випускнику вдається найкраще, а що ще потрібно підтягнути. І коли наш студент бачить, що йому потрібно вчити, що йому потрібно вибрати, очевидно, в цьому випадку його мотивація багатократно зростає. Тобто саме головне від вас зараз – це вчитися, щоб у вас був інтерес. Якщо буде інтерес, якщо буде зацікавленість, якщо будуть відповідні зусилля, ви зможете досягти дуже багато. Тому що насправді, незважаючи на те, що Херсон не місто-мільйонник, але насправді у кваліфікованих кадрах потреба є завжди. І ми раді тому, що, наприклад, випускники всіх спеціальностей, починаючи із викладацьких і закінчуючи, відповідно, непедагогічними спеціальностями, фактично на старших курсах вже всі працюють. Так, ми розуміємо, що це важко на другому-третьому курсі поєднувати і навчання, і роботу, але якщо студенту це вдається, це свідчить про те, що він не випадково обрав саме цю спеціальність, що він може одночасно і вчитися, і працювати, і в цьому випадку одне підтримує інше. Навчаючись, він дізнає, відповідно, щось нове, а, відповідно, працюючи, він закріплює це на практиці. Тому ми будемо раді відповісти на всі ваші питання, які будуть у вас виникати впродовж цього навчання. І будемо також раді поділитися з вами тими, скажімо так, здобутками, які є на кафедрі. Значить, по завершенні навчання, відповідно, від наших роботодавців, всі, хто дійде успішно до завершення, одержить подарунки, відповідно, цінні, про які ми скажемо, відповідно, десь у травні місяці на урочистому врученні, відповідно, від наших компаній. І також ми упродовж цього навчання проведемо вам екскурсії, на яких ви можете поставити питання тим людям, в яких в майбутньому ви, можливо, будете працювати, і ви подивитесь на ті умови, в яких працюють випускники наших спеціальностей. Отже, щоб не затягувати час, я передаю слово Анні Івановні, з якою ви також будете працювати впродовж цього року. Так. Ну, я, зі свого боку, також рада вас вітати у стінах нашого університету. Звати мене Ганна Іванівна,
Я буду, як же Віталій Миколайович сказав, буду координувати роботу нашої фізико-математичної школи. Я вас прошу зараз, по-перше, бачите, я вам розклала так, листочки, ваше письмо, так? Тут є заява і роздруківка з графіком наших занять. Я вас попрошу зараз заповнити заяви, які ви обов'язково вказуєте, ну, звичайно, свій клас, тому що ми повинні орієнтуватися в підготовці на вас, так? Іноді до нас ходять учні 9-х і 10-х класів, тому, ну, я, наприклад, зі свого боку, коли буду викладати фізику, повинна орієнтуватися і на тих учнів, не лише на 11-класників. Вказуйте, звичайно, школу, нам це важливо, і ваші контактні телефони та імейл. Для чого? Щоб у нас був зв'язок з вами. Ну, все трапляється, графік є, так? Але я на або на імейли, або по смс-ками, так, там чи у вайбері, буду вам відправляти інформацію про наші наступні заняття. Ну, це життя, все буває, так, можливо, графік там відкоригується, можливо, з часом. Зрозуміло? Тобто обов'язково, щоб у нас був зв'язок з вами для того, щоб ви змогли прийти на наші заняття. Також будемо відправляти вам про, можливо, якісь цікаві зустрічі, екскурсії, також інформацію на ваші контакти. Так. І потім йде заява, так, і просимо вас підкреслити необхідне, на який напрям ви плануєте вступати. Фізика, математика, інформатика, програмна інженерія. Економічна кібернетика, ну, якщо, що в нас є, освіта інформатика, так, бачите, я не внесла, можете дописати. І економіка, так? Програмування фінансових інструментів, ну, ми, я думаю, відкоригуємо це по ходу. Так, ну, дата, ваш підпис, це зрозуміло, так? Давайте, одну хвилинку ви заповнюєте, якщо є питання. Можна заповнити це заявлення по окончанню лекції, то есть, ну, как бы, смотреть, стоит как бы идти. И хотелось бы узнать, это же платный курс или бесплатный? Это абсолютно бесплатный. Это каждые две недели в субботу получается. Каждые две недели в субботу, да. Каждые две недели в субботу. Курсы бесплатные, да. Никаких обязательств вы не несете. Да. То есть мы хотим максимально раскрыть вам информацию про наш факультет, про наши специальности. И заинтересовать вас тем, чем мы здесь занимаемся. Это наша цель. Поэтому... А можно новое? Пожалуйста, я испортил. Ну, я на Зуртуру написал свои видео. Черная полоса, друзья. Ничего страшного, зачем? Дети не присутствуют. Ничего страшного, суббота, утро. Понятно. Так, поки вы заполнюете, Трошки по графіку. Є розклад занять. Як Віталій Миколайович казав, 2-4 суботи місяця. Початок занять о 10-й. Ну, ми робимо трошки такий перерив на ваші канікули, які скоро будуть, так, у вас. Тому наступне заняття буде 11 листопада. Буде два заняття з математики. Розуміло? Потім через два тижні, якого там 25 листопада, буде заняття з... Буде заняття з... Ну, ми назвали англійська мова та IT. І чому це важливо? Буде, ми, коли ви залишаєте свої контакти, ми вам будемо відправляти теми заняттів, так? Це, звичайно, вас, ну, не примушує, так, ходити обов'язково на всі, так? От. Хоча, звичайно, бажано ходити на всі заняття, тому що, ну, тема то одна, що буде розкрита у ці теми на заняттях, то вже буде зовсім інше. Наприклад, ми знаєте, що з англійської мови у вас планується в наступному році аудіювання, ну, для так. Тих, хто буде його здавати. Тому очевидно, що на слух, коли ви будете сприймати англійську мову, розрізняти слова, розрізняти глаголи, розрізняти фактично сенс того, що відповідно відбувається, то це буде набагато краще. Раніше, якщо це були звичайні тести, то очевидно, цього можливо не так було актуально. Але зараз вам потрібно максимально поглинати в ту середовище, в якому відповідно ви будете на слух сприймати іноземну мову. Оскільки, наприклад, на кафедрі інформатики, програмної інженерії та економічної кібернетики
У нас насамперед всі мови програмування і спілкування з нашими іноземними гостями, і частину курсів ми плануємо переводити на англійську мову, для старших, звісно, курсів вже, коли буде відпрацьована ця мова, то ми рекомендуємо вам все ж таки робити акцент на англійську мову. Звісно, деякі наші студенти проходять стажування в Австрійському університеті Клагенфурту, там не всі курси на англійській мові, дещо доводиться ще вчити німецьку. Той, хто обирає, наприклад, стажування в Польщі, там частина курсів, ну чому це бажано знати ще й польську? Тому що коли курси за вибором, то не всі курси польські викладачі читають виключно англійською. Тому там потрібно також частково, ну як частково, починати вчити польську. Кожна європейська країна полюбляє, якщо ви хоча б трохи знаєте її мову. Ну точно так же, як і ми чекаємо це від тих, хто приїжджає до нас. Тому для вас не має бути нічого дивного, що якщо раніше це стандарт для компаній, для фірм, які вас наймають, це була одна мова, то зараз світ настільки глобалізований, що чим більше мов ви будете знати, тим краще. Але англійська мова – це мова міжнародного спілкування, мова, скажімо так, міжнародного викладання. І частина курсів, які ми також викладаємо, ми рекомендуємо студентів звертатися і до дистанційних платформ, і іноземних викладачів, для того, щоб порівняти, що вони ще можуть взяти додатково. Тому це дуже для вас важливо. І тенденція зараз йде до того, що, наприклад, бакалаври, коли вони будуть завершувати, вони також будуть здавати англійську мову обов'язково для того, щоб вступити до магістратури. Вища освіта – це та освіта, яка дозволить вам з висоти пташиного польоту подивитися на стан речей в цілому, на те, як вони взаємопов'язані, на їх аналіз, проаналізувати, просинтезувати їх, зробити висновки. Тобто це рівень, який ви піднімаєте значно високо. І тому для того, щоб це зробити, звісно, вам потрібно наполегливо вчитися і досягти достойних результатів по ЗНО, щоб претендувати на бюджетні місця по нашим спеціальностям і також, відповідно, відчувати себе достатньо підготовленими до вивчення тих дисциплін, саме математики, англійської мови і вже потім спеціальних дисциплін з програмування, з економіки, які зроблять вас фахівцями у вашій кар'єрі. Ось. Але починаємо ми саме з цього і саме з тих занять, які відповідно розпочинаємо сьогодні. Я ще попрошу вас на зворотному боці заяви. Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про нашу школу? Це для нас важливо. Добре, побачили десь в інтернеті, пишете, що звідки ви дізналися про нашу школу? Нам важливо мати таку статистику, щоб розуміти, ну як розповсюджувати нашу інформацію, яким шляхом краще. Через телеграм ніхто не дізнавався про дізнавалися? Дізнавалися? Зрозуміло. Кажіться, будь ласка. Не засвоїло. Ніяк часу немає. Також на Фейсбуці, так, ми ведемо наші спільноти, сторінки і кафедра інформатики, наша кафедра фізики і спільнота нашого факультету. Там також ми викладаємо ці новини, і ви можете на Фейсбуці знайти ці спільноти, так, і переглядати новини та інформацію, яку ми пропонуємо там для вас. Частина курсів також ми будемо викладати на дистанційних платформах з відкритим доступом, тому ви також можете використовувати. Бажано, звісно, щоб у вас був імейл на Gmail-овський, да, для того, щоб ми могли частину ресурсів розкривати вам у відкритому доступі, щоб ви могли їх проходити, аналізувати, і щоб навіть такий режим, тобто оскільки через тиждень ми проходимо, щоб ви не втрачали час, щоб ви вивчали щось нове і, скажімо так, щоб це приносило вам користь цей процес. Ми вже попрацюємо на наступному занятті, більш детально розкажемо, так? Так. Абсолютно вірно. Ну що, якщо ви заповнили заяву, будь ласка, давайте так. Передайте, будь ласка, задні наперед. Так, будь ласка, анкети і заяви. А де предмети потрібно вказувати? Ви можете вказати декілька, якщо ви ще не визначились. Це ваше право. Можливо, на двох спеціальностях одночасно навчатися? Якщо на одній денні, а на іншій заочні, або на одній денні, а інший контракт. А контракт, денний контракт чи? Передбачені. Тобто у цьому році у нас були студенти, які одночасно поступали на дві бюджетні форми навчання, але от, точніше, на дві форми навчання денні, один бюджет, один контракт. Але це вже вам буде важкувато, тому що, ну,
між предметами буде важко. Але якщо одне денне, інше заочне, це також буде непоганий варіант. Частину предметів ви перерахуєте, а ті, які залишаться в чистому вигляді, будуть. Більше предметів, там, інформатика, інженерія і кіберекономіка, вони якби пов'язані, там предмети будуть. Базовые предметы абсолютно верно. То, что касается программирования, дискретной математики, высшей математики, это ядро этих предметов. А специализация уже, куда вы хотите специализироваться, там, в бизнес-процессе, в тестировании программного обеспечения или в чистое программирование, это вы уже выбираете выбором специальности. Отже, так, ми з вами почнемо наше перше заняття саме з того, що розглянемо предмет, який фактично є достатньо актуальним у країнах світу і Європи. Проте через те, що наша фондова біржа ще недостатньо розвинута, він не набув достатнього поширення у нас. Мова йде про напрямок фінансові інструменти і безпосередньо про програмування фінансових інструментів за допомогою програмних середовищ. Отже, що взагалі таке фінансові інструменти? Ну, ви, мабуть, знаєте, що кожна фірма для того, щоб залучити певні кошти, незалежно від того, чи це стартап, чи це хедж-фонд, чи це венчурне підприємство, воно повинно зрозуміти, як це зробити. Ну, перший спосіб – це, наприклад, під компанію, яка, наприклад, коштує 100 тисяч гривень, випустити 100 тисяч акцій, кожна із яких коштує 1 гривню. Це її номінальна вартість. Продавши ці акції потенційним людям, які в подальшому стають її акціонером і одержують право також на прийняття рішень, якщо відповідно вони беруть участь у зборах акціонерів, ми можемо фактично залучити початковий капітал. Куди спрямовується цей капітал? На закупівлю обладнання, на найм персоналу, на відповідно функціонування і діяльність. Якщо наші справи йдуть угору, то ціна акцій поступово зростає. І в цьому випадку це дає нам можливість збільшувати обсяг фінансування і таким чином розширювати свою діяльність. Інший вид, наприклад, як ми можемо залучити кошти, це так зване краудфандинг. Можливо, ви чули про це. Це, ну якщо крауд – це товпа, а фандинг – фінансування. Тобто, коли, наприклад, на якійсь платформі ви викладаєте якусь ідею, і той, хто в неї вірить, він надає вам кошти, як потенційний інвестор. Це може бути небагата сума коштів. Це може бути 100 гривень, це може бути 10 гривень, це може бути 500 гривень. Але так, наприклад, діють зараз українські виробники фільмів, які таким чином залучають кошти, на які вони не можуть знайти інших джерел. І таким чином, коли цей фільм окуповується, вони повертають кошти інвестору навіть з деякими відсотками. Третій спосіб – це облігація. Тобто ви на рік випускаєте облігації із погашенням її, наприклад, по завершенню року. Ви повертаєте вартість облігації і повертаєте ціну, відповідно, за яку ви її придбали. Отже, способи достатньо різноманітні. Можна залучити інвестора і таким чином за рахунок його коштів, відповідно, одержати необхідне фінансування. Дуже багато ідей, які є зараз. Тобто, фактично, що роблять фінансові інструменти? Вони дозволяють поєднати людей, у яких є гарна ідея, але не вистачає коштів, і інвесторів, у яких забагато коштів, але вони не можуть їх ефективно витратити. Тож виникає питання, яким чином цих людей поєднати. Це поєднується за допомогою ось подібних фінансових інструментів. Але очевидно, що фінансові інструменти несуть у собі багато ризиків. Це пов'язано із тим, що, наприклад, курс валют змінюється, ціна товарів змінюється ціна акцій. І кожен з нас, очевидно, так чи інакше прагне певної стабільності. Наприклад, таким елементом стабільності це може бути диверсифікація, коли ви, наприклад, вкладаєте кошти в різні проекти, або, наприклад, частину тримаєте у вигляді готівку, іншу в банку, третю вкладаєте у вигляді акцій, а четверту частину, наприклад, позичаєте у вигляді векселя чи облігації. Тож, всі це способи зменшити ризик. І очевидно, коли економіка росте, не може бути так, щоб пропало все одночасно. Тобто, якийсь актив дозволяє, відповідно, вам заробляти кошти, інший актив, він може дещо понизитися. Але в середньому ви одержуєте певну величину прибутку. Тож, у цьому випадку, для того, щоб одержати певні гарантії, ви використовуєте так звані опціони.
Що таке опціон? Опціон – це право на придбання товару. Наприклад, ви знаєте, що $1, наприклад, коштує, ну, нехай буде 25 гривень. Або коштував, так? Да? Тобто, в цьому випадку ви хочете собі гарантувати певну ціну. Ви купуєте право на те, що ви можете купити $1 за 25 гривень. В цьому випадку ви виступаєте у вигляді покупця опціону на право придбати його за цю ціну. Скажіть мені, будь ласка, коли вам буде вигідно купити цей опціон, відповідно гарантувавши, наприклад, що ціна буде 25 гривень? У випадку, коли ви очікуєте, що ціна на долар буде зростати, ви хотіли б її зафіксувати. У цьому випадку опціони, як один із найрозповсюдженіших виглядів фінансових інструментів, відповідно є опціон на покупку. Це так званий option call. І опціон на продажу. Це коли ви очікуєте, що ціна якогось активу буде знижуватися. Опціон на продажу. В цьому випадку це називається option put. І так, давайте продовжимо нашу аналогію із, відповідно, даним опціоном. Отже, якщо ви плануєте придбати певний товар, наприклад, за ціною 900 гривень. У цьому випадку очевидно, що продавець, він також ризикує. Він може продати вам товар, який в подальшому подорожчає. Він хоче одержати якусь вигоду від того, що він продає. Тобто в цьому випадку кожен опціон одержує дві речі. Перша річ – це премія. Тобто те, що ви можете, те, що ви маєте заплатити за право, але не за свій обов'язок купити чи продати товар. І друге, відповідно, це ціна, за яку, відповідно, ви погоджуєтеся, відповідно, придбати цей товар. Наприклад, у вас є наступні умови опціону колу, які полягають у тому, що, наприклад, ціна, ну, ви слово price, ми напишемо ціна, у вас фіксується на рівні 900 гривень, і премія, яку ви платите за право придбати товар за 900 гривень, наприклад, через рік, становить 40 гривень. У цьому випадку, що відбувається, які можливі варіанти? Припустимо, через рік ціна на товар стала 950 гривень. У цьому випадку, що означає 950 гривень? Ви реалізуєте право на придбання цього опціону, чи ні? Реалізуєте, так чи ні? Чи ні? Так, і у вас буде прибуть 10 гривень. Абсолютно вірно. Тобто у цьому випадку у вас є сенс це зробити. Тобто в цьому випадку прибуток від реалізації буде 950 мінус 90 плюс 40. Ви абсолютно праві. Якщо ж відповідно ціна буде встановлена на рівні, наприклад, ну давайте 890 гривень. Ви реалізуєте своє право на придбання? Ні, це дуже невигідно, і ви потеряєте. Ми ще потеряємо 10 гривень. Абсолютно вірно. Тоді скажіть мені, будь ласка, що тоді ви зробите? Значить, ви втратили вже 40 гривень, так чи ні? На те, що, відповідно, ви заплатили за право придбати цей товар за 900, а він подешевшав на 10 гривень. Отже, в цьому випадку це означатиме, що ви втратили ці 40 гривень, але купите вже товар за 890. Навіщо вам купувати його за 900, да? І призводити це до подальших збитків? Отже, в цьому випадку ми можемо тоді розглянути наступну ситуацію, тобто залежність між ціною товару і прибуток. Причому, очевидно, прибуток, тобто як вигода від придбання фінансового інструменту, він може бути як додатній, так і від'ємний. Отже, які у нас будуть ключові, скажімо так, характеристики? Давайте ми запишемо, наприклад, 900, 940, відповідно. Ну і, наприклад, візьмемо там, скільки ми там брали, 890. Ну, схема буде умовна. Значить, давайте дивитися, при ціні, наприклад, в 940 гривень за товар, ми заробимо з вами щось чи ні? Ви останетесь при своїх деньгах. Абсолютно вірно. Але при 940 нам доцільно покупати товар, використовуючи опціон, чи ні? Нам байдуже. Да? Тобто, якщо ми придбаємо його по ціні 900, да, він буде коштувати 900 і плюс ці 40 премії, яку ми заплатили на початку, це буде 940. Тобто, в цьому випадку це означає, що наш прибуток буде нульовий.
При які, до речі, можуть бути наші максимальні втрати при придбанні цього опціону? 890. 940. Це якщо ви придбаєте, а якщо ви не придбаєте, то просто відмовляєте. Абсолютно вірно. Тобто при 900 ціні ми одержимо максимальний збиток мінус 40. При 940, відповідно, наші, відповідно, прибуток буде нульовий. Ну, а якщо, наприклад, товар буде коштувати 1000 гривень, то ми написали 950, да, з вами? Якщо ми написали 950, то в цьому випадку прибуток, ми написали, він буде дорівнювати 10. Так. Скажіть мені, будь ласка, ми можемо з вами визначити координати, тобто визначити рівняння прямої, що проходить через дві точки. Можемо. Ну давайте це зробимо. Для того, щоб якщо прибуток, це у нас залежна змінна y, якщо ціна товару це x, давайте з вами побудуємо пряму, що проходить через дві точки, через точки А і точку Б. Які координати тоді буде мати точка А? 950. Так, абсолютно вірно. 950 і 10. Точка Б. 900 і мінус 40. Тепер давайте з вами згадаємо рівняння прямої. В якому вигляді ми можемо записати рівняння прямої? Правильно, y x плюс b. Значить, це класичне рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Так? Але ми можемо ще записати з вами ось такий вигляд y мінус y1, поділити на y2 мінус y1. Молодці. Давайте підставимо і подивимося, яка ж у нас буде залежність фактично на проміжку від 900 до 950, щоб кожен раз не вираховувати. Отже, в цьому випадку ми позначимо з вами координати А, це х1, y1, х2, y2. І в цьому випадку запишемо тоді y мінус 10, поділити y2 мінус y1 мінус 40 мінус 10, дорівнює х мінус х1, тобто х мінус 950, і х2 мінус х1 – це 900 мінус 950. Ну, давайте поспрощуємо. Значить, y мінус 10 поділити на мінус 50. Мінус 50, і y мінус 950 поділити мінус 50. На мінус 50. Ну, очевидно, що мінус 50 у нас скоротиться, тобто ми одержимо y х мінус 940. Абсолютно вірно. Y дорівнює x мінус 940. Отже, в цьому випадку, коли ми будемо підставляти x із проміжку, точніше навіть із відрізку, від 900 до 950, ми одержимо той прибуток, на який ми будемо розраховувати. Значить, якщо подивитися на цей графік, значить, ми можемо написати це прибуток покупця, то в цьому графіку у нас видно, що максимальний збиток, тобто максимум, чим ми рискуємо, це втратити 40 гривень. Тобто наш максимальний збиток обмежений 40 гривнями. Скажіть, будь ласка, наш прибуток обмежений чи ні? На даному відрізку ні. На даному відрізку ні. Тобто в цьому випадку він може рости і рости. Ми не знаємо, до яких розмірів він виросте. Наприклад, люди, які раніше покупали там акції General Motors, чи компанії Intel, чи Microsoft, вони коштували ну, там долари. Тобто ніхто, просто люди купували, як і все. Наприклад, через 10-20 років вони стали коштувати сотні тисяч доларів. В цьому випадку дана ситуація може бути дуже сприятливою. І коли купують акції маловідомої компанії, то розраховують на те, що якась із них з часом, відповідно, стане дуже відомою. Чи могли розуміти, наприклад, що те, що створює, наприклад, Ілон Маск, компанії Tesla тощо, що воно скоро стане панувати у світі, що таке поширення займуть роботи, які фактично виконують дуже багато рутинних операцій, і що таке значення буде мати штучний інтелект, який фактично дозволяє максимально пришвидшити швидкість розрахункових реакцій і рекомендацій для портфельних інвесторів. Значить, в цьому випадку ми можемо написати, що прибуток, тобто вигода для покупця, він не обмежений саме на даному випадку. Скажіть мені, будь ласка, якщо б ви були покупцем і купували опціон, то на що б ви розраховували, коли б купували його, даючи відразу премію в 40 гривень і купуючи собі право придбати його за 900 гривень? Ви чого очікуєте від цього товару? Що його ціна буде рости чи падати? Звісно, ви очікуєте, що його ціна буде рости. А скажіть мені, будь ласка, а що очікує продавець? Що вона падає?
що вона буде падати. У цьому випадку, якщо ціна буде рости, це буде означати, що продавець, що покупець буде одержувати прибуток. А що буде продавець одержувати? Збиток. В економіці це називається гра з нульовою сумою, коли виграш одного є програшем іншого. У цьому випадку все залежатиме тільки від прогнозів, які можуть від очікувань, які здійснюють трейдери, купуючи товари на цих ринках. Якщо раніше брокери, маклери та інші працівники фондової біржі робили ці прогнози, то на сьогодні, відповідно, весь цей величезний масив даних, так званий Big Data, збирається, обробляється відповідно спеціальними програмами і робиться певний прогноз на те, яким чином відповідно будуть розвиватися події надалі, судячи із цієї статистики, яку ми накопичили до сих пір. І на основі цього пропонується людям вкладати кошти. Очевидно, є таке поняття, як похідні активи або деривативи. Це не має нічого спільного з похідною в математиці, але це означає, що цінна бумага створюється на щось реальне. Точно так же, як наші гроші створюються під ті товари, які ми купуємо, точно так же і фінансові інструменти, акції, облігації, опціони, вони створюються під певні реальні товари. Деякі активи в світі називаються токсичні активи. Наприклад, такими активами дуже часто називали активи в Сполучених Штатах, які продавали, і люди фактично не розуміли, що під ними приховується. Ідея була в чому? Взяти все майно, яке є, скажімо так, у компанії, і частинку кожного з цього майна визначити у вигляді, скажімо так, певної суми, скласти цю суму і розділити на акції. І потім зміна відповідно вартості цього майна відповідно відображається на курсі рості акції. Але через те, що людина чітко не знала, що саме приховується за цими акціями, у людей були завищені очікування, як говорять, мильна бульбашка, які лопнули тоді, коли виявилося, що за цими активами фактично нічого не стоїть. Тому дуже часто, коли покупець щось купує, так, дійсно, він має очікування, але продавець, який володіє, він, як правило, може мати навіть більшу інформацію, ніж покупець. Тому в цьому випадку нам доцільно буде розглянути симетричний графік, але для продавця. Значить, це також буде ціна товару, який купується. Дуже часто опціон купується, наприклад, на нафту тощо. Чому він купується? Через те, що люди очікують, що ціна, наприклад, буде підвищуватися і тоді його купують. Але точно так же, якщо вони будуть очікувати, що він знизиться, вони можуть поступити прямо протилежно. Отже, прибуток продавця. Значить, у цьому випадку ми також з вами розглянемо ось ці ключові точки. Це 940, 950 і, наприклад, 890. Отже, в цьому випадку, якщо 940 – це точка нульового значення, тобто ні прибутку, ні збитку, то для продавця це буде те ж саме. Мінус 40 для 900 – це оскільки, тут домалюємо 900, мінус 40 для 900 стане фактично тут плюс 40. Тобто в цьому випадку ми маємо ось таку картину, тобто перегорнуту як симетрично. І для 950 ми одержимо значення збитку мінус 10. Тобто те, що виграє покупець, те програє продавець. Ви сказали, на 900 це максимальний убиток. Убиток, да. Да, да, да. А якщо ціна опуститься ще ніже? Ви маєте в виду, якщо вона стане, наприклад, 899 або як там 890? Даже до нуля вона може опуститься. Конечно, може бути опускатися. Конечно, може опуститься. Ви маєте в виду, тоді ви просто не реалізуєте своє право на покупку опціона. Тобто ви покупаєте його по той ціні, яка существує зараз, і ви економите гроші на цьому. Тобто опціон ви використовуєте тоді, коли ваші очікування оправдалися. Тобто ціна дійсно почала рости. Якщо ваші очікування не оправдалися, ви просто не реалізуєте своє право. Да, ви потеряли 40 гривень, але зато ви покупати можете і зекономити більше, ніж реалізувати своє право на покупку по 900 гривень. Просто не реализуете право. То есть, что означает опцион? Это право на покупку. То есть, право, оказывается, тоже есть товаром. Но что означает ваше право? Право вы можете как реализовать, так и не реализовать. В данном случае вам его реализовывать не обязательно. Еще один очень важный момент, который на первый взгляд на незначительные промежутки времени может казаться незначительным, а для больших промежутков времени он оказывается очень важным. Это обесценение денег. То есть сегодняшние 100 гривен для нас намного важнее, чем завтрашние 100 гривен. Почему так происходит? Курс меняется. Правильно. Во-первых, меняется курс. То есть основными причинами изменения, скажем так, денег, это, во-первых, это инфляция.
Ну, инфляция, мы знаем, это общее повышение цен. Когда у нас неизменный доход, но цены растут, это означает, что на неизменный доход мы можем купить меньше товаров и услуг. А значит, это означает, что в данном случае мы можем позволить себе меньше, чем могли до этого. То есть в этом случае это и является инфляцией. Если второе – это риски. То есть риски того, что что-то изменится в мире. И, например, кто мог, например, предполагать, что электромобили, фактически, они в Британии как хотят до 2020 года оставить только их и избавиться от всех остальных автомобилей. Кто мог подумать, что мы скоро стоим фактически на пороге того, что скоро будут беспилотные, скажем так, такси, и которые будут перевозить нас по воздуху. То есть солнечные батареи, которые, по сути, могут уничтожить монополию государства на электроэнергию. Да, полностью мы от нее не избавимся, но хотя бы частично мы ее можем компенсировать. Огромные вот вакуумы перемещения на огромных скоростях, скажем так, поездов, это тоже аналог самолетам, например, которые на данный момент тоже этот рынок может претерпеть существеннейшие кардинальные изменения. Но проблема, да, значит, риски. И, естественно, третье – это ликвидность, то есть наша склонность к ликвидности. Чем больше наша склонность к ликвидности, что такое ликвидность? Это мы предпочитаем иметь наличные деньги, нежели влаживать их в какие-то финансовые инструменты. Все это влияет на, так или иначе, на курс валют. Поэтому, когда мы, например, говорим, что деньги-то премию мы даем сразу 40 гривен, а товар мы покупаем через некоторое время. Поэтому очень часто возникает, например, для инвестора вопрос. У него есть, например, актив, который приносит ему по 100, например, долларов, ну, на протяжении каждого года. То есть в первый год 100 долларов, во второй год 100 долларов и так далее. То есть, ну, то есть актив фактически имеет относительно, не имеет определенного горизонта планирования. Возникает вопрос, какую цену мы должны предложить собственнику этого актива, да, то есть или финансового инструмента, для того, чтобы этот актив стал нашим. Больше. Больше, чем что? Чем она идет, чем 100 долларов. Например, мы допускаем, что, да, согласен с вами, при условии, что деньги обесцениваются со скоростью 10% в год. То есть сегодня мы можем купить этот товар за 100 гривен, через год мы его можем купить за 110 гривен, да, и так далее. Еще через год этот же товар за 120. То есть в этом случае деньги обесцениваются. В этом случае это порождает такое понятие, как текущая и будущая стоимость. Значит, что это такое? Значит, в финансах есть два основных, вот T это время, time, два основных показателя. Это накопичение. Значит, мы тут напишем накопичение и дисконтование. Что такое накопичение? Накопичення означає, що ми маємо певну суму коштів, ПВ, ну, наприклад, там ті ж самі 100 грошових одиниць. І ми вкладаємо їх під певний відсоток і одержуємо future value, тобто майбутню вартість. Процес, коли ми рухаємося із поточного моменту в майбутнє, одержує назву накопичення. З іншого боку, ми можемо, тобто ось це невідоме. З іншого боку, ми можемо чітко знати, яка сума нам знадобиться через рік на придбання певного, скажімо так, активу. В цьому випадку ми повинні знати, скільки ми повинні мати зараз для того, щоб відповідно придбати необхідну нам покупку через рік при даній відсотковій ставці. Отже, у другому випадку це називається дисконтування. Що таке дисконт? Дисконт – це зменшення. Зменшення означає, що майбутні гроші коштують менше зараз. І в цьому випадку, якщо, наприклад, ми говоримо про те, що є 100 грошових одиниць, 100 гривень в цьому році, в наступному році, через рік, це не рівноцінні 100 гривень, вони мають різну для нас вартість. Але всю цю вартість ми за допомогою процедури дисконтування можемо привести до поточного, тобто до сьогоднішнього моменту часу. Отже, як це робиться? Отже, ми можемо написати наступне співвідношення future value дорівнює present value помножити на 1 плюс r в степені r. У фінансах ця формула називається складні відсотки. Тобто, коли у нас є поточна вартість, наприклад, PV дорівнює 100, і у нас є, наприклад, відсоток, наприклад, 10%, і є 2 роки. У цьому випадку, щоб розрахувати, скільки це буде коштувати через 2 роки, ми повинні 1 додати 0,1 і піднести в квадрат. 1,1 в квадраті – це 1,21, і на 100 – це 121 гривня. Але, да, ми заробили за 2 роки 21 гривню. Проте, якщо 10% – це рівень інфляції, то 100 гривень сьогодні –
і 121 гривня через 2 роки – це абсолютно однакові суми. Якщо, наприклад, людині розраховують пенсію там, або страховку, то фактично що робиться? У цьому випадку страхова компанія або пенсійний фонд ніколи не виплачуватиме більше, ніж людина заробила. Тобто він дисконтує, тобто приводить всі майбутні прибутки, які будуть у людини, до поточного моменту часу. І в цьому випадку одержує певну суму, приведену до сьогодні. Давайте повернемося до ось цієї аналогії про 100 доларів. Якщо, або 100 грошових одиниць, ми хочемо розрахувати present value, ми повинні future value поділити на 1 плюс r в степені n. Іншими словами, 121 поділити на 1,21 і одержимо 100. Тобто 121 через 2 роки це буде 100. Це буде означати, що якщо ми захочемо дізнатися, скільки коштує актив, який щомісяця, чи щороку, чи щодня приносить 100 грошових одиниць, наприклад, щороку для визначеності, ми повинні 100 доларів поділити на 100, поділити на 1 плюс r, плюс 100 поділити на 1 плюс r в квадраті, плюс і так далі, плюс 100 поділити на 1 плюс r в степені r, плюс і так далі. Скажіть мені, будь ласка, можемо ми цю суму вираховувати? Можемо. Нам треба бути впевнені, що завжди воно буде обіцінюватися однаково. Так, да, ну ми маємо робити це припущення. Якщо наші прогнози зміняться, ми зараз, тобто ми ж рахуємо її на сьогоднішній момент, да, при поточному рівні інфляції. Ми припускаємо, що така ж тенденція збережеться і в майбутньому, що і в майбутньому збережеться приблизно така ж відсоткова ставка. Виникає питання, як це порахувати? Ну, звісно, 100 можна винести за дужки, так чи ні? Тому що воно є у всіх доданках. Що у нас залишиться в дужках? Буде 1 плюс 1 на 1 плюс r, плюс і так далі 1. На 1 плюс r в степені n плюс і так далі. Так. Скажіть мені, будь ласка, що це за послідовність? Геометрична прогресія. Абсолютно вірно. Який знаменник геометричної прогресії? 1 поділити на 1 плюс r. Молодець. Отже, в цьому випадку ми знаємо, що сума нескінченно складної геометричної прогресії дорівнює перший член цієї прогресії поділити на 1 мінус знаменник. Отже, який перший член цієї прогресії? Це одиничка. Знаменник, абсолютно вірно було сказано, це 1 поділити на 1 плюс r. Отже, в цьому випадку ми можемо розрахувати, скільки коштує актив, який щороку приносить по 100 грошових одиниць сьогодні. Для цього ми повинні підставити замість А1, фактично, одиничку, і 1 відняти, відповідно, 1 поділити на 1 плюс r. Ну, давайте це зробимо. Приведемо до спільного знаменника, буде 1 плюс r мінус 1, і знаменник перенесемо вгору. Так, 1 плюс r, так. Отже, в цьому випадку у нас одержиться, правильно ж? Так, у нас одержиться, що це буде 1 плюс r поділити на r. Отже, буде у нас загальна сума, це буде future value, дорівнювати 100, помножити на 1 плюс 0,1 і поділити на 0,1. 1,1 поділити на 0,1 – це буде 11, так? 11 помножити на 100 – це буде? 1100. 1100. Значить, скільки коштує на сьогодні наш актив? 1100. Тобто, що це означає? Що якщо ми щороку будемо одержувати по 100 гривень на доходу від цього активу, це те ж саме, що одноразово нам за нього заплатять скільки? 1100. Скажіть мені, будь ласка, якщо нам за цей актив запропонують 1000 гривень, нам його доцільно буде продавати? Ні, тому що приведена вартість, вона більше тисячі. Да? А якщо нам за нього запропонують 1500 гривень? У нас буде прибуль 400 гривень. Абсолютно вірно. Скажіть мені, будь ласка, як ставка дисконтування, наприклад, якщо рівень інфляції з 10% підвищиться до 15%, буде впливати на нашу майбутню вартість? Вартість більше. Ну, якщо R знаходиться у знаменнику, тобто зростом знаменника дріб буде зменшуватися, значить, наша, ось це я future value написав, ось тут present value напишіть. Значить, наша поточна вартість так буде що робити? Зменшуватися. Тобто, чим швидше знецінюються гроші, тим менше для нас вартує те, що одержано в майбутніх періодів. Для нас важливіше те, що ми одержуємо зараз. Тому в цьому випадку збільшення відсоткової ставки буде призводити до обезцінення нашого товару. Тобто, якщо ми хочемо продати будь-який актив, то найбільш сприятливий момент – це коли зробити? Абсолютно вірно, при мінімальній інфляції. Є такі випадки в історії економіки, але їх не дуже багато, коли рівень
був навіть дефляції. Тобто, іншими словами, на ті ж самі грошові одиниці можна було купити більше, ніж відповідно до цього. Наприклад, в період дефляції компанія Ford американська об'явила, що вона повертатиме своїм клієнтам по 500 доларів за кожен придбаний автомобіль. Такого в історії ще не було. Тобто компанія порахувала, що вона вже заробила свій прибуток, але через дефляцію вона взяла з людей навіть більше, ніж планувала. Частину грошей повернула. Але більше історії таких прикладів не знаю, на жаль. Отже, якщо ми говоримо про ці показники, це також дуже важливо. Коли ми говоримо про фінансові інструменти, інвестор завжди має обирати між різними альтернативами. Для того, щоб йому обрати між різними альтернативами, у нього повинні бути критерії, щоб відрізнити більш корисний проєкт від менш корисного. Зараз дуже популярний розвиток такого напрямку, який називається стартапи. Чули про такий? У цьому випадку компанія, наприклад, яка працює із нашою кафедрою, співпрацює, тобто там працюють наші випускники, ми з нею співпрацюємо, компанія Logisify. Так ось, ця компанія, вона фактично підтримує стартапи. Тобто в людини є ідея, а компанія, відповідно, допомагає їй реалізувати цю ідею. Очевидно, що кожен власник ідеї, він має знайти свого, відповідно, інвестора. І для того, щоб знайти інвестора, потрібно насамперед мати певні критерії для визначення. Отже, що є такими критеріями? Ви можете собі так коротко написати критерії відбору інвестиційних проєктів. Якщо б ви були інвестори, на що ви, наприклад, звернули увагу? На прибіль ідеї і на ціну зараз. Ну, скільки нам в нього вилежить, щоб, і скільки потім отримати? По великому рахунку так. Але ми повинні мати чіткі формули для того, щоб це визначити. Отже, критерії відбору інвестиційних проєктів. Отже, перші критерії – це чиста приведена вартість. Чиста приведена вартість має англомовний, скажімо так, еквівалент net present value. Net present value – це фактично те ж саме, що довгостроковий прибуток, але дисконтований, тобто зменшений на величину знецінення грошової одиниці. Чиста приведена вартість розраховується за формулою мінус c з ноликом плюс b1 мінус c1 на 1 плюс e плюс і так далі плюс bn мінус cn поділити на 1 плюс e. Що таке B? B від слова benefit, тобто вигода. Отже, B, знаєте, це вигода в період I. Що таке C? Це cost, тобто це витрати. Витрати також в певний період. Значить, B – це benefit. Інколи говорять gain, також це ксенонім. І cost – це витрати. Іншими словами, що ми робимо? Ми від доходу нашого від вигод віднімаємо витрати. Фактично, згори одержується прибуток. Але ми одержуємо не просто прибуток, а прибуток зменшений на величину інфляції, тобто поділений на ось це значення одиничка поділити на n. В степені, відповідно, року, ось тут в степені n, якому ми його вираховуємо. Що таке мінус це з ноликом? Є період, коли ми вкладаємо кошти, але ще нічого не заробляємо. Тобто це так званий початковий період інвестування. Як тлумачиться цей проєкт, точніше, цей показник? Якщо НПВ більше нуля, то проєкт прибутковий. Тобто це означає, що інвестор, вклавши в нього кошти, поверне їх і заробить щось на ньому. Якщо НПВ менше нуля, тобто це називається accept, тобто ми приймаємо проєкт. Ось це reject, ми відхиляємо проєкт. Проєкт відхиляється. Чому? Тому що він не дозволяє нам одержати кошти. Коли ви складаєте бізнес-план під свій стартап, тобто переконуєте інвестора в тому, що цей проєкт вигідний. Наприклад, один із наших випускників склав такий бізнес-проєкт на службу таксі, коли фактично з мобільного телефону можна було достатньо швидко це зробити. Тобто це був його розробка, і цим зацікавились компанії, які фактично присутні були на захисті цієї дипломної роботи. Тобто, насправді це не таке щось далеке, що від чого ніхто з нас не може це задіяти. Це можна задіяти. І в цьому випадку приклади цього є. І НПВ дорівнює, це означає, що проєкт беззбитковий. Це означає, що ви просто повернете свої кошти, вклавши їх сюди. Очевидно, більшість таких проєктів це можуть бути соціальні проєкти, коли які спрямовуються не лише на одержання прибутку, а на підтримку певної ініціативи тощо. Очевидно, що може бути багато проєктів, які приносять певний прибуток. Виникає питання, а якщо у вас декілька проєктів,
приносять однаковий прибуток. Ну, наприклад, за один рік і один і другий, наприклад, дозволяють заробити, ну, наприклад, 100 тисяч гривень. Виникає наступне питання, а який з них обрати? Для цього, окрім абсолютної величини, яким є НПВ, тобто це просто сума коштів, яку можна заробити за N років, використовується другий показник. Запишіть, будь ласка, індекс прибутковості. Індекс прибутковості. Це відносний показник. Записується як PI або Profitability Index. І, відповідно, незалежно від того, що ми купуємо, товар чи фінансовий інструмент, він розраховується за формулою як НПВ поділити на С. Де НПВ, ми це вже знаємо, що таке С, довгостроковий прибуток. А що таке С? Де С є витратами, тобто С знову плюс С1 поділити на 1 плюс Е, плюс і так далі, СН поділити на 1 плюс Е. Очевидно, якщо ми припускаємо, що витрати приблизно однакові, звісно, ми можемо скористатися формулою геометричної прогресії. Але витрати, як правило, на початку періоду завжди значно більші. Тому в цьому випадку нам доводиться покладатися на ті проекти, на яких ми можемо заробити на початку і повернути швидко гроші, щоб потім решту періодів ми могли заробити на цьому проєкті. Отже, в цьому випадку, що ми можемо сказати? Якщо PI більше нуля, то це означає accept, тобто прийняття проєкту. Це означатиме, що на кожну вкладену гривню ми її повернемо і ще щось заробимо. Якщо PI менше нуля, це reject, тобто відхилення проєкту. І якщо PI дорівнює нулю, ми просто повертаємо свої гроші, тобто для інвестора це фактично не становить настільки великого інтересу. Це беззбитковий проєкт. Але те, про що я вам говорив. Якщо, наприклад, у нас НПВ 1 дорівнює НПВ 2 і дорівнює, наприклад, 100 тисяч гривень. І, наприклад, PI дорівнює 0,3 PI 1, а PI 2 дорівнює 0,4. 0,4. Що 0,4 окремо? Абсолютно вірно. А чому? Ну, тому що він більше, і, ну, чим більше індекс, тим більше прибуток. Ви дивіться, прибуток у нас однаковий, 100 тисяч гривень і там, і там. У нас швидше, накопиться. Молодець, абсолютно вірно. Тобто у цьому випадку нам потрібно буде, ну, наприклад, якщо для цього проєкту вкласти, ну, умовно кажучи, там 500 тисяч гривень, то тут, що подержати той же самий прибуток, тільки 400 тисяч гривень. Тобто інвестор в цьому випадку, якщо він обирає проєкт з вищою індексом прибутковості, він тим самим економить собі кошти і може таким чином вкласти їх ще в якийсь проєкт. А цей проєкт в цьому випадку дійсно для нього стане менш привабливим з точки зору відповідного інвестування. Ви розібралися, да? Молодець. І є ще один момент. Не всі проєкти інвестор може оплатити сам. Йому можуть бути потрібні кредитні гроші. У цьому випадку є ще один показник, який дозволяє відповідно це розрахувати. Отже, запишіть собі, будь ласка, третій показник – внутрішня норма доходності. Внутрішня норма доходності. Внутрішня норма доходності, ну, має також свій еквівалент internal rate of return, тобто internal, внутрішня rate of return, норма доходності. Отже, вона дорівнює R, тобто R зірочкою навіть напишемо, тобто де R зірочкою – це кредитна ставка. Іншими словами, внутрішня норма доходності показує максимальну кредитну ставку, під яку ми можемо взяти кошти для реалізації проєкту. Якщо кредитна ставка буде більше АРР, це означає, що нам не вистачить коштів, щоб повернути їх кредитору. Але якщо кредитна ставка буде менше, ніж внутрішня норма доходності, це означатиме, що у нас буде достатньо не тільки коштів заплатити за кредит, але й заробити собі. Ну, давайте проілюструємо, як це працює. Станемо, наприклад, проєкт на один період. НПВ дорівнює мінус С з нуликом, Б1 мінус С1 поділити на 1 плюс Е. У цьому випадку ми маємо прирівняти НПВ до нуля. Тобто ми маємо подивитися таку процентну ставку, під яку ми беремо гроші, при якій ми взагалі не одержимо прибутку. Для цього нам потрібно розв'язати це рівняння. Давайте розв'яжемо його відносно R.
b1 мінус c1 на 1 плюс r вирівнює це з логіком. Звідси 1 плюс r вирівнює b1 мінус c1 поділити на це з логіком. І звідси r буде дорівнювати b1 мінус c1 на це з логіком мінус 1. Ну, або якщо привести до спільного знаменника, це буде b1 мінус c1 мінус це з логіком поділити на це з логіком. Припустимо, що b1, наприклад, у нас дорівнює 1000 гривень, наприклад, 200. C1, наприклад, дорівнює 150, і, дивіться, 50, і це з логіком, наприклад, у нас дорівнює 120. Отже, в цьому випадку ми маємо зробити підстановку 200 мінус 50 мінус 120 поділити на 120. Або 200 мінус 170, це буде 30, 120, або 24, або 0,25. Тобто 25%. Що це означає? Це означає, що під 25% річних, якщо нам запропонують кредит, коли ми реалізуємо проєкт, весь зароблений прибуток у нас на що піде на кредит? Абсолютно вірно. Якщо нам запропонують кредит під 26% річних, ми даємо мінус. Абсолютно вірно. Ми навіть не повернемо те, що вклали. А якщо, наприклад, нам запропонують кредит під 23,5%, то нам до 1% вирівняється. Абсолютно вірно. Отже, ці нескладні критерії, ну, звісно, у вас може, наприклад, там бути не один, а два, три, чотири. Ну, в цьому випадку жодних проблем немає. Є методи обчислення, які дозволяють найпростіше в Excel робити обчислення, тобто підбір параметри або пошук розв'язку, і таким чином шукати ось ті ставки, при яких реалізація проєкту буде вигідна. Якщо таких розв'язків буде не один, то ви оберете той, який приносить вам більше прибуток. Отже, ці показники, вони дозволяють відсіювати найменш перспективні проєкти, залишати найбільш перспективні і їх реалізовувати. Але знову ж таки, коли ми говоримо про опціони, коли ми говоримо про рівень інфляції, коли ми говоримо про вигоди чи витрати проєкти, тут завжди є певна доля суб'єктивності. Тому що, наприклад, коли ми припускаємо процентну ставку, то процентну ставку, звісно, вона сьогодні 10%, а завтра почне коливатися. Якщо, наприклад, ми припускали, що доход, наприклад, від там, нової служби таксі, чи від нового хлібопекарського заводу, чи від нового, наприклад, інтернет-магазину один, з часом при появі конкурентів, при зміні умови оподаткування, умови можуть змінюватися. Тому те, що сьогодні ще буде прибутковим, воно завтра може перестати бути таким. І те, що вчора було неприбутковим, воно може фактично змінитися умови і воно може давати потрібний результат. Одним зі способів, звісно, мінімізації витрат – це максимальна автоматизація або так званий аутсорсинг. Аутсорсинг означає, що компанія віддає зовнішнім виконавцям ті роботи, які вони зроблять краще, ніж вона, тобто дешевше, ніж вона. Ну, наприклад, якщо компанія займається продажем товарів через інтернет-магазин, то, наприклад, їй не потрібно завжди тримати у штаті кур'єра. Да? Вона може найняти зовнішню агенцію, яка буде, наприклад, доставляти її товар. Ну, ту ж саму, наприклад, нову пошту. Виникає питання, як вона це зробить? Очевидно, шляхом порівняння співвідношення вигоди витрати. Тобто, де вона заробить більше? Чи то найнявши власного кур'єра, який буде штатною одиницею і буде виконувати замовлення, чи звернувшись до зовнішнього виконавця? Дуже часто компанії, порівнюючи це як комбінацію того, що вони роблять самі, наприклад, шукають клієнти, розробляють сайти, підбирають веб-дизайнерів, і відповідно до того, що роблять краще інші фірми, наприклад, рекламують їх чи доставляють той чи інший товар. У цьому випадку це також дозволяє організувати бізнес. Тобто в цьому випадку сполучення програмування, тобто знання інформаційних технологій і знання важливих основ бізнесу і фінансів дозволяє приймати рішення стосовно того, який саме проєкт приймати, який від нього буде прибуток і як фактично можна розпорядитися власними коштами. Таким чином ми з вами показали, як можна використовувати сучасний інструментарій для ведення бізнесу. Виникає питання стосовно програмування і всього іншого. Річ стосовно того, як запрограмувати ці фінансові інструменти. Річ у тому, що дуже багато інформації, яка накопичується, вона не піддається достатньо швидко і точно аналітичній обробці, тобто з допомогою формул окремої людини. Тому в цьому випадку набагато легше ці формули використати у вигляді, скажімо так, комп'ютерної програми, в якій є певний вхідний масив даних, в якій ця інформація обробляється, і в якій, наприклад, інвестору надається інформація про те, де вже по сотні проєктів пораховані відповідно потенційні вигоди витрати,
потенційна внутрішня норма доходності і індекс прибутковості. І йому потрібно лише обрати те, що, наприклад, йому цікаво займатися, або те, що приносить найбільший дохід. Звісно, ми не розглядали тут таке поняття, як схильність до ризику інвестора. Тобто є різні відношення до ризику. Є людина, яка risk-averse, тобто це людина, яка не полюбляє ризик. Тобто вона віддасть гарантованому доходу перевагу над ризикованим. Це означає, що фіксований нижчий дохід краще, ніж ризикований вищий. Або залишитися взагалі без нічого. Є risk-neutral інвестор. Тобто це інвестор, якому, в принципі, байдуже ризикувати. Тобто з 50% ймовірності одержати доход 100 доларів, чи з ймовірності 50% нічого не одержати, або гарантовано одержати 50 доларів. Це називається людина нейтральна до ризика. І є людина risk-seeking, тобто схильна до ризику. Тобто для неї, наприклад, ризиковий дохід ціниться більше, ніж відповідно звичайний. Як правило, таких людей небагато, їх до 50%. Але саме ці люди – це є той бізнес-клас, який фактично ризикує і новаторськими ідеями спробує нові проекти, які в цілому, частина з них, будучи окупними і будучи реалізованими, покриває всі збитки від усіх інших проєктів. Я думаю, що на сьогодні ми зробимо перерив, так, щоб ви немножко віддохнули. Я сподіваюсь, ви щось полезне почерпнули, що ми сьогодні розглядали. І якщо вам буде цікаво, цікаво ли буде вам відправити завдання, зв'язане з тим, що ми сьогодні говорили, щоб ви його самостійно спробували зробити, і якщо у вас виникнуть питання, щоб ви, наприклад, мені написали на електронну пошту, і ми його розібрали з вами вместе. Буде це полезно? Возможно, да. Хорошо, я отправлю, вы сами выберите, как вопрос. Написать, в смысле, программу? Пока что не программу, пока что просто провести необходимый расчет по бизнес-ситуации, которую я вам предложу. Что касается всего остального, почему бы нет, вы можете это как сделать автоматизированно, так и сделать это просто в виде хода решения, как вам будет удобнее. Так, ребят, хорошо, есть ли у вас ко мне вопросы какие-то? Ну что ж, значит, на основании тех анкет, которые вы заполнили, вышлю вам задание как бы на следующую неделю. Значит, вы можете попробовать его выполнить и выслать на адрес или в Telegram, или на электронный адрес. Я вам вышлю, соответственно, потом решение, и вы сможете его проверить и задать вопросы. Значит, тогда мы делаем перерыв, и после перерыва вы тогда продолжаете работать уже с Анной Ивановной. А по какому предмету? Давайте сверим часы, сейчас 11:06, да? Давайте. Фізика – це життя. Фізика – це святе. Ну, на даному етапі основною мотивацією, що у вас є? ЗНО. Скласти ЗНО на високі бали для того, щоб вступити на мріяну спеціальність і отримати мріяну професію. З приводу ЗНО, у мене є ось така збірочка. Якщо ви хочете готуватися, купуєте таку збірочку, чи, можливо, вони у вас є, розумієте, в учбових книгах, ось там різні тестові завдання, які ви можете тренувати себе, тренувати своїми викладачами, репетиторами, можливо, і так далі. Також є інтернет-ресурси, ЗНО онлайн і так далі, де ви також можете тренуватися у проходженні ЗНО. З фізики, і з математики, до речі, також буде. Основна наша з вами задача – це все ж таки підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Розумієте, що
Занять буде, ну не так і багато. Це здається рік цілий у вас попереду. Ну саме в нашій школі. Два завдання в місяць. Я маю на увазі одне завдання в одне заняття в місяць з фізики. Тому розумієте, два заняття в місяць, два рази ви до нас приходите, так? Але на одному занятті от якраз і буде фізика та англійська мова, так? Потім через тиждень буде математика. Тобто, виходить, що в місяць лише одне заняття з фізики. Тобто у нас на следующий раз математика. Математика англійська мова буде? Математика, математика. А потім буде фізика англійська мова. Якщо записатися під тільки IT і англійський язик, то це буде одне заняття в місяць, правильно? Да. А экономика будет как сегодня? Вам очень понравилось? Да. Я передам Виталию Николаевичу. Хорошо. Пересмотрим как-то. Вместо математики? Не, ну разумеете, математику складати потрібно. Ну, математику и экономику совместить. Математику и экономику совместить? Давайте так. Я передам Виталию Николаевичу ваші побажання. Раз. Друге. Ви залишаєте свої контакти, тепер вже обов'язково для тих, хто зацікавлений, да, в економіці, щоб я на наступний раз, це буде 11 листопада, да, ще раз наголошую. Там у нас трошки перерва не через 2 тижні, а через 3. Ну, це через ваші канікули, так? У вас всі канікули починаються? Ні, у нас немає канікул. У вас немає канікули, так. Ми одарені. Так, ну, але ну, ми... Ну, розумієте, що орієнтувалися на більшість шкіл міста, так? Там канікули з 3-го, ось, 30-го, вибачте, так, жовтня по 5-те, так? У нас з 17-го по 24-те, здається, чи по 25-го. Ага. Ну, якраз нормально, також співпало нормально. Ну, наступне заняття 11 листопада, так? Перед цим, ну, заняття в суботу, перед цим серед тижня, від нас прийде повідомлення для вас, да? Все ж таки це буде математика-математика або економічна кібер... ну, економіка-математика. Добре? Ми урегулюємо це питання. Зрозуміло? І що можна? Так, так. А економіка і програмування? Економіка і програмування. Ну, кому теж нужна математика? Хорошо. Ні, ну, хорошо. Математика нужна всім. Математика это как бы, ну, это с первого класса учим, а экономика и программирование это как бы. Да, как бы новшество и как бы прикольно так. И то надо. Хорошо. То, что мы задавали вопросы идти Виталию Николаевичу, который как раз вот он со своей стороны этим и занимается. Передам. Вот. Давайте мы его вернем. В понедельник передам, ребята. Хорошо. Он уже шумел. Опять-таки оставляем контакты. Несколько человек не дали заявление, да, с контактом? Ну, в конце курса. Хорошо. Так, еще какие организационные вопросы? Давайте уже по ходу сразу перейдем к этому. А если на математику не записаться, можно дописать туда? А, не, да, ничего страшного. Там просто нужно было подчеркнуть то, куда вы, в принципе, ну, планируете, какое направление вы планируете. Предметы все равно будут одинаковые для всех. Предметы будут одинаковые, то есть ходите к нам, да? Хорошо. Понимаю, что вот этот график, который есть на самом деле, кому не нужна математика, если это будет чисто математика. Ну, в общем, мы подумаем, потому что запустили, думаю, объявления вот такие, и математика будет, наверное, два раза в неделю, может быть, дополнительно поставим, вот когда будет физика английская и английская мова. Физику можно чередовать с чем-то, либо математику, или английский. Физику чередовать с чем-то, и так раз в месяц физика. С чем ее чередовать? Будет раз в два месяца или раз в полгода физика? Ну да. Ребята, нет. Физика... Можно поставить три занятия, да? Ну, да, если да, вам да. Это удобно. Вот. То есть первое физика, второе, допустим, английский, третье. Вот давайте, ну, если согласится Виталий Николаевич, экономика там или программирование, вот такое что-то, кто хочет, остается, да, кто не хочет, кому, ну, на этот момент это неинтересно, уходит. Понимаете, да, ребята? Будут такие курсы? Да. Такие курсы у нас вообще-то длятся уже на протяжении лет 10, ребят. О! Просто, да, будут. То есть, если у вас есть интерес, вот в прошлом году мало народа у нас было, но мы все равно приходили ради одного, ради двух человек мы приходили сюда.
Тобто курси будуть. Фізика. Ми з вами зараз трошки пригадаємо відомості з механіки, а саме з кінематики. Це те, що для вас було в 10 класі, для 10-класників. Це от тут зараз є вони в цьому. Хто на 10 клас? Підніміть ручки, бо я ще... Проходимо контрольну, пишемо на зачинителі, поэтому. Бачите. Тобто 11-класники пригадують, їм це потрібно для здачі ЗНО. 10-класники пригадують, тому що зараз це їм потрібно для контрольної роботи, як виясняється. Так, давайте запишемо зошити, так? Назву заняття. Кінематика. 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 Буду вам розказувати все, ну, як сказати, спрощено і доступно для вас, щоб вам було в першу чергу зрозуміло. Так, ніяких шкільних правил, правил з підручника. Сподіваюся, що не буде. Що таке кінематика? Це результати, які визначають ну, різні характеристики. Ну, тіло, не тіло, точка в якийсь момент. Це рух матеріальної точки. Подождите саму задачу механіки знайти ну, положення. Визначення положення тіла у певний момент часу. Да, визначити положення. Це основна задача механіки, так? Да? Да. Тобто, дивіться, фізика поділяється на різні розділи. Одним з цих розділів є механіка, так? Яка вивчає, що закони руху тіл, можна так сказати, да? Механічний рух. Який це рух? Ну, будь-який рух, в принципі, так, коли ми рухаємося, ми здійснюємо якийсь... Це рух матеріальної точки. Це рух матеріальної точки. Це рух тіла, так? Ну, матеріальна точка – це є тіло. Матеріальна... Її розміри можна знайти. Матеріальна точка, так, це таке... Ну, видите, по школьному виходить, вони всі правила говорите, так? Матеріальна точка – це тіло, розмірами якого можна знехтувати в умовах даної задачі. Розумієте, так? Да? Yeah. Якщо я буду переміщуватися зараз по аудиторії, і мені буде вам потрібно буде знайти там швидкість мого руху, да, як я переміщуюся, ну мене дійсно можна прийняти як матеріальну точку. Так? Але якщо да, там, на мене зверне увагу там, якийсь хлопець, я сподіваюся, мій чоловік про це зараз не почує, то для того хлопця вже будуть цікаві інші характеристики. Мені так, моя зовнішність, мій характер, там, наприклад, і так далі. Розумієте? Yeah. Ну, тобто в умовах даної задачі так усіми моїми параметрами можна знехтувати, якщо ми будемо знаходити швидкість мого руху. Так, добре, то була механіка. Так, ми з вами записали тема кінематика. А кінематика що ж таке? Розділ механіки, як матрьошка така, да? Механіка – це розділ фізики, кінематика – це розділ механіки. Яка вивчає що? Нерівномірний рух. Яка вивчає приміщення, це є рух. Займається вивченням різних рухів і відповідає на запитання, як саме рухається тіло. Да? Да. Тобто описує різні рухи. А як ж тіла можуть рухатися? Прямо лінійно, криволінійно, різноприскорено і рівновільно. Так, так. Ми з вами трошки зараз це пригадаємо, запишемо у вигляді такої структурно-логічної схеми. Але перед тим, давайте ну, запишемо декілька таких понять, якими ми зараз будемо оперувати. Перше, при русі буде. Ні, не пишемо. Я скажу, коли пишемо. При русі буде змінюватись. Моє положення, так, відно в просторі, да? Якщо я буду рухатися з, ну, сповільнюватися або прискорюватись, так, буде змінюватись моя швидкість, так? Так от, для нас у кінематиці дуже важливе таке поняття як зміна. Зміна координати, зміна швидкості, да? Зміна позначається як? Дельта, да, дельта. Дорівнює х, відняти х. От таке тезис, в принципі, можете записувати. От, дельта х, або ж дельта в дорівнює в мінус в нульове. Так, можете записати. Це що? Зміна координати, зміна швидкості. Так?
складання від кінцевого значення, віднімаємо якесь початкове значення тієї чи іншої величини, так? Ну, потім перейдемо до термодинаміки, у нас буде зміна температури, да? Те відняття термольове і так далі. Оце для нас важливо, так? Зміни. Записали? Так. Далі. Що для нас ще буде важливо? Звичайно, важливо таке поняття, як вектор. Так? Усі фізичні величини, то не фізичні, математичні, так, бувають якими? Величинами. Так, вектор. Так, можемо записати. Величина, я буду писати скорочено. Добре? Величина, яка може бути? Ну, скалярна. Що знаємо, напишемо, так? Векторна. Як хочете. Тут примусу для вас немає. Для скалярної величини нам цікаво, що лише? Яке значення? Числове значення, да? Числове значення скалярної величини. Для вектора. Числове значення і напрямку. Нам важливо, так, числове значення і напрямок. І напрямок. Так от, у кінематиці, в механіці, взагалі, так, у нас там що? Завжди вектори, так? І нам якось потрібно, це проблема, переходити від векторів до скалярних величин. Так, цьому нам, звичайно, допомагає проекція, так, на ліс. Ну, давайте з вами тепер нижче зображення. Трошки помалюємо з вами, так? Маємо де? Я, от бачите, це оця площина ніби і так ваш зошит. Ну я десь трошки відступила місце, так? І ось десь от столу, так? Ось десь тут. А ви то також там відступаєте собі, там, не знаю, клітинок 5-6 округи, які хочете, так? Ну, малюю дерево. Намалювала дерево. Але дерево. Дерево відлетіло пташка. Нехай? Так. Нехай. А пташку я зображую як матеріальну точку, тому що малюю погано. Точечка буде. Можете намалювати пташку, як хочете. Відлетіла пташка. Спочатку пташка була десь на дереві. Це її перше положення. Нехай. Потім пташка відлетіла, так? Ми засікли якесь друге положення, ну просто яка машина, так? І потім нехай пташка, ну, ще одне так, от зафіксували ці три положення пташки, нехай, так? Як нам описати рух цієї пташки? Точка 1, точка що? Точка 1, точка 2, точка 3, да? Ну, але ці точки знаходяться, ну, в просторі. Потрібно ж нам якось виміряти, визначити, що? Декілька ситуацій розглянути. Розглянути декілька ситуацій. Ну, на певних відмінах її руху розглянути конкретні. Ну, так, напевно. Але, давайте тепер пригадуємо таке поняття, як система відліку, для того, щоб описати рух цієї пташки, так, нам потрібно, перше, знати тіло відліку. Ну, вибачте, у нас є три ситуації, так? Ми можемо, так, зв'язати, ну, початок руху, ну, де воно це початок відліку? Відліку, так, вибрати це тіло відліку. Ну, ми ж могли почати спостерігати за пташкою звідси. Ну, треба слідкувати той момент, звідки вона відлетіла, так? Тоді, мабуть, що тіла відліку була точка, да? Ось з простору. Але це дуже складно, просто з якоїсь точки, так? Ну, спостерігати за пташкою. Тому, мабуть, що ми б зачекали, якби захотіли знову ж таки спостерігати за цією пташкою, описати її руку. Зачекали, поки вона десь там не сяде на якесь інше дерево, так? Чи там на, не знаю, на заборчик. І потім звідти все відкувалося. Тут на двох участках буде, виходить, дві системи координат.
Одна відносно дерева, а друга відносно тієї точки. Просто в тій точці, в точці 2 вона буде рухатися вже з певною швидкістю і в певному напрямку. Так, могли б ми і так описати. Могли б, але за початок руху завжди бажано обирати найпростіший, найзручніший. Так? Коли тіло не рухається. Коли тіло не рухається, щоб швидкість не була там якась, так, щоб швидкість можна було прийняти за нуль. Ну, до чого я? Щоб, звичайно, для того, щоб описати рух, потрібно обрати тіло відліку. Ну, обирати його можемо ми самі, так? Ну, зараз для нас найзручніше обрати все ж таки, що? Дерево. Обрали тіло відліку. Добре, от я показала, що до речі, я це тут показую. Так, пов'язано з цим тілом відліку, нам потрібно обрати систему координат. Ну, оберемо систему координат, ми малюємо на площині, тому система координат буде якою двомірною. Позначимо, що осі Х та Y. Так? Х та Т. Позначимо. Ні, Х та Y. Ми зараз з вами говоримо лише про просторові масштаб. Де ми будемо, як ви вважаєте, де краще обрати? В самої точки. Початок осі координат. У точці 1 це буде 0. Ну, так, чи в точці 1, ну, могли би і тут, так? Але тоді нам потрібно було знати, ну що, ну потрібно було пропускати проекції, до речі, цієї точки на початок, так? Тому знову ж таки, ми можемо вибирати, ми обираємо осі. І давайте визначимо, що початок координат буде так у всій точці 1. Проводимо дві осі. Ну, позначимо і X, Y. Так. Ну, і що ще важливо? Один. Так. Прилад для вимірювання часу. Звичайно, так? Нам ще потрібен прилад для вимірювання часу. Тобто, система відліку що включає? Ану, ще раз. Тіло відліку пов'язано з ним систему координат, да? І прилад для вимірювання часу. Це ось такі три складові нам потрібні для того, щоб якимось чином описати цей рух. Так, ну давайте просто спостерігаємо з вами, наприклад, як ця пташка летить з точки 2 до точки 3. За певний якийсь час вона здійснить що? Переміщення, так? Вибираємо точки 2, 3. З'єднуємо їх. Показуємо обов'язково напрям, в якому переміщується пташка. Так? Тому що, ну, ми, що ми не вкажемо напрям, то що? Можливо, вона летить з точки 3 до точки 2. Чому ні? Так? Вказали напрям, переміщення позначаємо літерою S. Векторна величина, так? Тому що маємо ще напрямок, в якому летить ця пташка. Напрямок, проекція, з векторними величинами працювати складно, так? Ми не можемо, ну, їх, ні, ми можемо, звичайно, їх додавати, векторні величини, віднімати їх, так? Але звикли ми з вами все ж таки оперувати зі скалярними величинами. Щоб перейти від векторної величини до скалярної, нам дійсно потрібно що? Так. Знайти проекції векторів на певні осі. Так? Ну давайте знайдемо проекцію ось цього вектора S на вісь X. Що нам для цього потрібно? Опустити перпендикуляри. Так, нам потрібно опустити перпендикуляри. Недаром от я вибрала таку лінію, яка є прямо ось. Так, опускаємо з точки 2 на вісь Х, опускаємо перпендикуляр. І на вісь Х. Ну, подождіть, звісно ж. Буде на вісь Х. Так, отримали ось тут певну точечку. Ми, нас цікавить саме ось ця ділянка руху пташки. Да? Цей момент ми будемо відмічати координати пташки, так? По осі Х.
значить для нас це буде яке? Початкове положення пташки, так? Да? Тому що ми, нехай, наприклад, саме в цей момент часу, так, пташка відлетіла, але саме в цей момент часу ми, тут два, да? Ми вимкнули години, чи секундомір, так? Да? Значить, це що буде? Х нульове, так? Х нульове. Ну, з точки 3, так? Ну, пускаємо перпендикуляр на вісь х. Ну, це буде якесь певне положення, так? Якась певна координата х. Що ви казали, основна задача механіки? Визначення положення тіла у певний момент часу. О, визначити положення тіла. Тобто, іншим словом, ви маєте визначити що? Координату, так? Точки в певний момент часу. Ну, давайте подумаємо, чому ж буде рівна координата точки, там ось цей момент часу, координата оцієї точки на осі х. Нульове плюс ВТ. ВТ плюс С. А подождіть, я про ВТ. А якщо зв'язати з х? З С. Плюс кусається С на х? Так. Можна знайти координати вектора і прибавити. Для чого ми робили ось це? Позначили x нульове, x. А, о, в мене є ось ця от лінія. Що це буде? Ну, це проєкція проєкція вектора S на вісь x. Позначаємо як SX. Так? Тобто координата x чому буде рівна в даному випадку? X нульове плюс x. X нульове плюс SX. Х нульове плюс СХ. Ну, або ж звідси СХ дорівнює Х мінус Х нульове. Ну, так? Справедливо, так? Так. Ну, пограємося так само на вісі Х. Тепер давайте опустимо координати. Опустимо точки 2, так? Опустимо перпендикуляр на вісь Y тепер. Так? Ось так. Ну, аналогічно, це в нас буде Y нульове, так? Та і. Ми аналогічно запишемо, так, для того, щоб знайти координату Y. Що нам потрібно? S Y плюс S Y. Ось буде, так? Ось буде S Y. S Y нульове додати S Y. Ну і звідси S Y, це Y виняти Y нульове. Це початок, це ми ще не перейшли так, до огляду рухів. Ви казали, щоб я вас до часу затримала, я ще можу перетримати потім. Це гарно, це прекрасно. Так, записали, так? Далі. Ну, поїхали далі. Поїхали вже до прямолінійного, рівномірного руху. Ось це трошки витру. Дещо будемо опускати, так? Не будемо зараз розмовляти про різницю між шляхом та переміщенням, не будемо пригадувати, що таке траєкторія і так далі. Ну, це все, ну, я думаю, що доволі таки просто, якщо забули, почитали в підручнику, все там прекрасно написано. Що я хочу сказати? Так, прямолінійний рівномірний рух. Напишіть собі нижче під заголовочок, так? Прямолінійний рівномірний рух. Якщо рух прямолінійний, рухаємося завжди як? Прямо. По прямій лінії, так? Хоч вверх, хоч вниз, вправо, вліво, неважливо, так? Але по прямій лінії. Якщо рух рівномірний, з постійною скоростю. Швидкість при цьому русі буде стала. Швидкість буде константа. Так і напишемо. Швидкість дорівнює константа. Це значить, що вектор, так? Ну, це вектор,
прекрасно, верно. Чому? Що? Швидкість стала, тобто, що значення швидкості, числове значення буде стало, да? Що напрям швидкості не буде змінюватися. Зрозуміло, так? Да? Так. Ну, знаємо також, чому буде рівень вектор переміщення при такому русі, при рівномірному переміщенні. Вектор V, вектор швидкості помножити на час. Знаємо таке? Знаємо, так? Якщо запишемо тепер таке значення у проекціях на осі SX, наприклад, на 8X, чому буде дорівнювати? X умножити на T. Також ми це знаємо, так? Також ми це знаємо. Звідси. Що звідси? Що звідси буде? Записала тут прогнозу логіку, викладено, щоб нічого не пропустити. Звідси чому буде дорівнювати швидкість? SX на T. Так. SX поділити на T. З попередніх записів. Якщо ми перейдемо до координат SX, це буде X мінус X нульове? Так. Можемо підставити це значення SX? Так. X мінус X нульове. Поділити на T. Так? Так. X мінус X нульове поділити на T. А де перший наш, ваш запис, запис у зошиті, коли ми писали, що дельта X дорівнює X мінус X. А дельта V дорівнює V мінус X. Ну, так. Да. Ну, зараз ми маємо, що X відняти X нульове, так? Да? Можемо замінити, як на дельта X поділити на T. Так? Да? Можемо замінити. О, якщо пов'язати наші знання з математикою, якщо буде ось час дуже малий, проміжок часу дуже малий, від якого змінюються координати, так? То ми можемо сказати, і це буде дійсно так, що швидкість – це похідна від координат. Знаємо таке? Безпорядність. І звідси, що ми ще також можемо записати? Можемо записати значення координати через швидкість. Можемо, якщо ми візьмемо ось ці діляночки нашого запису, звідси, чому буде рівне x координата? Vxt плюс x нульове. X нульове додати vxt. Пригадаємо графіки. Для графіки для такого руху у різних координатах. Пригадаємо? Ні. Ви знаєте. Ну, я розумію, це все, ну, взагалі, в принципі, ну що. Дуже просто, так? Да? Так. Дуже просто. Одинадцятикласники зараз радуються, вони це згадують, так? А десятикласникам, мабуть, це вже набридло, так? Скільки що? Так, давайте подумаємо про що. Про ось таке. Образимо координати. Виберемо. Давайте ось так от поруч намалюємо. Одні координатні осі, інші, інші. Нижче інші. У нас будемо визначати залежність від часу. Проекція швидкості та самої координати. Для такого руху, прямомірного, прямолінійного. Як буде виглядати графік залежності? Прямая. Бісектриса. Яка бісектриса? Бісектриса. Пряма лінія. Вона не змінюється своєю. Швидкість не змінюється. Як прийшов час. До речі, можна позначити початок координат. Швидкість не змінюється. Завжди буде якесь певне одне значення. Певне значення. Певне значення. Ну, далі можемо продовжити. А X от це пряма. Яка пряма? Бісектриса.
З точки 0. Там смотря як вона виходить. З точки от що? Там потолі. Пряма пропорція. Які ви всі молодці? Ну, школи тобі прикладаєте все своїм вчителям. Так ви ж так краще знаєте. Ні, ми молодці. Ми всі це дійсно нескладний матеріал, так? Так, якщо для випадку, коли х нульове дорівнює нулю, то у нас буде десь ось такі приблизно, так? Третя скорость. Таку лінійність ми назвемо згідно. Таку для х нульове дорівнює нулю, так? Ну, якщо почнемо спостерігати, ми ж у загальному випадку, так? Якщо почнемо спостерігати при якомусь значенні х, то у нас буде ось такий графік. Добре. Тепер, якщо ми повернемося знову до цього графіку. Якщо ми візьмемо якісь проміжки часу, там початковий і якийсь певний проміжок часу, на якому ми здійснювали спостереження за кілом. Нехай це буде якесь значення часу. Ми отримали під графіком якусь фігуру. Це буде переміщення. Чому буде переміщення? Заштрихуємо цю фігуру. Знайдемо площу цієї фігури. Площа цієї фігури відбувається, це і буде переміщення. А площа фігури, як визначається, дійсно bx на 0. Так? Тобто sx буде дорівнювати bx помножити на t. Подивіться пікаса. Так. Добре, повторили. Переходимо до чого? До рівноприскореного руху. Переходимо до рівноприскореного руху. Тут же буде трошки важче. А до речі, для такого руху, чому для рівномірного прямолінійного, як буде виглядати графік залежності прискорення від часу? Прискорення на ось те. На ось те. Це просто буде ось те, на оці осі. Так, просто нас буде прискорення, тому що значення прискорення це при даному руці рівне нулю. Хорошо. Так, пишемо нижче. Прямолінійний, рівноприскорений рух. Продовжуємо з вами рухатися по прямій лінії. Продовжуємо рухатись по прямій лінії, це скрайні. Ну, графіки, можливо, залишити. Так. Що, які величини будуть, або, можливо, яка величина буде сталою при рівноприскореному русі? Вам не інтересна робота. Прискорення стало. Вектор прискорення стало, так? Далі. Означення прискорення. Давайте пригадаємо, що таке прискорення. Швидкість зміни швидкості. Швидкість зміни швидкості. Вторая производна. Або це зміна швидкості з часу. А дорівнює В. Зняти В на В, поділити на Т. Є таке? Якщо візьмемо в проекціях на ось Х, Вх відняти В на Вх, поділити на Т. Так? Да? Або Вх відняти В на Вх, що це? Дельта В. Дельта Вх, так? Це зміна. Зміна проекції швидкості. Якщо це наближається до нуля, то це похідна швидкістю. Так, якщо час наблизимо до нуля, це що? Це вершт
штрих. Похід перша, похідна. Від часом від штрих. Або друга похідна від координат. Таке також знаємо, так? Да? Або друга похідна від координат. Дуже добре. Так, далі. Ну що ще потрібно записати? Що такий рух характеризується не лише прискоренням, чи не лише швидкістю, так? Чому буде рівна швидкість? В нульової плюс А, швидкість в будь-який момент. Так, час. В, В як рівня, В нульове, В додати А, Т. Знову ж таки В. Або проекція на осі, В нульове, І додати А, Х, Т. Так? Добре. На х сказати одразу? На що? На х. А вон на х? Ні. А на х давайте подумаємо, як ми можемо вивести для х. Х розмножимо d плюс а t квадрат до нуля. Ну да, ну ми ми поняли цю формулу. Хорошо, що ми її поняли. Але давайте поміркуємо, знаєте, за якою логікою. За ось таку, якщо для рівномірного, вибачте, руху, так, ми казали, що переміщення, ну, а переміщення пов'язане не з координатою, так, sx дорівнює x мінус x нульове, так. Якщо для рівноприскореного руху ми казали, що переміщення – це площа фігури під графіком у координатах v, x, t, ну, мабуть, так же буде, також так буде і для рівноприскореного руху. Ну, давайте подумаємо, зобразимо спочатку, що графік залежності швидкості від часу для рівно прискореного руху. Забрасимо. Ось тут. Забрасимо. Навіть не випадок, коли це сьогодні не бачу. Часу ми почали за ним спостерігати, там швидкість тіла почала змінюватись. Як буде виглядати далі ось такої залежності в цих трьох? Точно так же, як графік x от x. Ну, при від'ємному буде десь. Ми не кажемо зараз ще про це, так? Добре. То ми вже будемо з вами зараз розглядати більш конкретно на завдання. Ось так буде виглядати графік. Ось так. Якось. Да? Довільно. Да? Ця позначка це що? В нульове. Да? Х. В нульове х. В нульове х. Якийсь певний час те пройшов. Відпустимо. Це буде якийсь певний час. Т, і будемо мати ось таку фігуру. Оце буде S, оце буде SX. Площа ось цієї фігури. Це буде значення переміщення. Знайдемо площу цієї фігури. Знайдемо, так. Середнє рівня. SX буде дорівнювати. Ну, що ми маємо? Що це за фігура? Прямоугольник і треугольник. Так. Це буде прямоугольник та треугольник. Ось, позначили. Ну, як знайти площу цієї фігури? Площа адитивна величина. Тобто ми можемо додати, що і площа цих фігур. Ну, чому буде рівна площа, наприклад, нижньої фігури? Ну, В нульове х помножити на t. Додати. В нульове х мінус В нульове х.
додати, що площу іншої фігури. Як знайти площу цієї фігури? Це трикутник, да? Це трикутник. Для того, щоб знайти цю площу, що маємо? Ну, Катет трикутника, так? Помножити що? Катет і розділити на 2, так? Півдову така. Так, один катет – це буде час. Інша час – це буде ось цей ось відрізок. Це що буде? Це дійсно буде зміна швидкості. Так, ми можемо опустити ось проекцію ось цієї точки на навість Vx. Це в нас і буде Vx, так, до речі? Це в нас і буде Vx. Vx. І що це буде в нас? Vx відняти V0, Vx. Далі. Що буде? Помножити на D і поділене на 2. Ось так, так? Ми знаємо, що в іншому вигляді, в якому вигляді знаємо? Квадрат, квадрат, квадрат. З іншого боку, так? Vx відняти V0 Vx. Якщо ми це значимо, розділимо ще на час, то що це буде? Прискорення. Vx мінус на 0 Vx. Це буде прискорення. Дорівнює. Дорівнює. V0 Vx додати. Vx відняти V0 Vx. Напишу таку некрасиву трикутажну дур, але на 2. І що ще нам потрібно зробити? Якщо тут ми розділили на Т для того, щоб вести прискорення. Так, нам потрібно ще домножити на одне Т. Давайте домножимо на Т. Дорівнює. Ну, що ми все зведемо? Ось це наше прискорення, так? В0, Vt додати. А х Т квадрат поділено на. Ну, от відома нам формула, так? Да? Ну, а якщо тепер ми ще візьмемо, я витру, якщо ми ще тепер візьмемо для координати, запишемо, з іншого боку, Sx – це х мінус х нульове, правильно? Ну, х мінус х нульове, заскучали? Ребята? Да. В нульове хт плюс а х т квадрат поділене на 2. Або ж х нове п додати в нове х т плюс а х т квадрат поділити на 2. Попробуйте 10-класники не написати на 12 балів по вашому контролю. Там вже теж є задачі. Там задачі позначення будуть задачі. Так. Директор 12 не ставить. Ставить. Зарішено все більше. Фізику викладає обласний ліцей. Надежда Валерія. Ірина Івановна і Михайло Іванович. А, ще є этот Андрій Сан Саныч. Владимир Вікторович. А, і Владимир Вікторович. Ну, скільки у вас фізики? Так, ну що з фізиками? Ну що далі? Зобразимо, ми тут зобразили графік залежності швидкості від часу. Давайте для такого руху зображимо що ще. Графік залежності. Давайте прискорення від часу, так? І координати від часу. Давайте. Знову ж таки, зобразимо дві координатні сіточки. Так, на що буде початок координат, час, будемо змінюватись, буде початок проекція прискорення, на відстані часу, ну і сама координата від часу. У загальному випадку, так, якщо прискорення, що ми сказали, стали, так, то пряма лінія. Це ми все повторили. Я витягла ту форму, ось таку, да, ось цю, ось цю. А для координати? Графік залежності координати від часу. Ми маємо яку залежність? Квадратичну, так? Графік залежності
графік функції, вірніше, так, буде що? Гілка параболи. От в загальному випадку ми позначимо ось так от. Так от позначимо. Так от позначимо. Так. Ну що, основне таке ми повторили з вами. Будемо тепер розв'язувати яке завдання. Будемо? Давайте будемо. Розберемо декілька випадків, попрацюємо з, я так розумію, те, що я для вас підготувала. Ну, для когось буде такою нормальною складністю, можливо, для когось зовсім легке. Будемо орієнтуватися далі. Якщо ви ходите, якщо будете продовжувати ходити на фізику, так, давайте зробимо таке побажання. Ви вказували мені свої контактні телефони, хтось мені дав адреси. За результатами сьогоднішнього заняття, так, хотілося б від кожного з вас, потім у зворотному, коли я вам скину інформацію про наступне заняття, так, і в відповідь хотіла б дізнатися про вас. Залишатися на такому рівні складності чи підвищувати. Але ви ж розумієте. Ми ж тут всі зборна селянки, я розумію, що основна маса там обласний ліцей, так, дівчата, 44-та школа, десь я бачила, там заяви переглядала, 50-та школа, 56-та школа, да, 56-та школа, розумієте, так? Ну, будемо якось по рівням, будемо, значить, розв'язувати і середнього рівня складності, і високого рівня складності завдання. Добре? Тобто це все, але я, ви розумієте, для наступного завдання я потрібна, мені потрібна буде інформація, хто буде, так, для того, щоб готувати ті чи інші завдання. Зрозуміло? Так. Ну, поїхали, пишемо. Пишемо завдання. За рівнянням руху побудувати графіки залежності, прискорення від часу, швидкості від часу, координати від часу. За рівнянням руху побудувати графіки залежності, прискорення від часу, швидкості від часу, координати від часу. Так. І, власне кажучи, саме рівня. Почнемо зовсім дуже простого. Х1 дорівнює 10, Т вже дати 0,4, це квадрат. Можна самостійно? Давайте зараз хтось із вас вийде до дошки. Можна? Можна. Не поділіться там за спиною, хто хоче. Хто хоче. Так, підождіть. Але давайте будемо орієнтуватися на всіх і спочатку опишемо ось ці величини. Перше. Ми маємо графік залежності, ми маємо рівняння, да? Руху. Рівняння зміни координати, так? Запишемо нижче. Таке ж рівняння у загальному випадку, так? У тій теорії, що я вам давала. Запишемо. Більше зрівняння. Ні. Х зовсім у загальному випадку. Х не добре, додати В. Ага. Чому трошки, давай так, зовсім загальному, так? Да? Ми маємо проекції. Да? Проекції. Давайте проекції все ж таки будемо позначати, як би я хотіла. Ось так, так? Да? Проекції цих величин на ось Х. Так. Тепер порівнюємо. Порівнюємо. Х нульове. Чому буде рівне для нашого випадку? Нулю немає першого додатку. Ми ще пишемо. Х нульове дорівнює. Які одиниці вимірювання для х нульове? Метр. Так? У таких рівняннях ми одиниці вимірювання завжди йдуть у системі С. Давайте пригадаємо трошки.
трошки для... Ти пиши, пиши. А ми пригадуємо, так для системи СІ. Що у системі СІ в чому вимірюються одиниці довжини? Метрів. У метрах, так, ні, кілометрів, міліметрів, сантиметрів і так далі. Завжди записано у метрах. Одиниці часу. Секунди. В секундах. Відповідно, швидкість буде виходити. Метри поділені на секунду. Коли кажете метри на секунду, не знаю. Метри помножені на секунду чи метри поділені? Метри поділені на секунду. Коли буде прискорення, відповідно, метри поділені на секунду в квадраті. Ну так. Підійдіть, будь ласка, трошки в галочок. Вірно записано? Так, да, так. Да. Да. Як тут, да? Ми міркували VXT. Порівнюємо, шукаємо той доданочок, де є Т, множник Т. Швидкість 10 метрів за секунду. Прискорення в загальному випадку АХТ квадрат поділене на 2, да? Значить, А поділене на 2. Ось це, да? Множничок нам потрібно домножити на 2 для того, щоб знайти прискорення. Це зрозуміло? Звичайно. Зрозуміло, звичайно. Ну давайте. Перше. Графік залежності прискорення від часу. Маємо зараз вам розібрати три таких простеньких випадки, потім час, якщо залишиться, попрацюємо з одним великим таким графіком. Ну що, так. Да. Найскладніше це намалювати і сідати на зміну. Час секунда, прискорення метрів поділених на секунду в квадраті. О, молодець, дійсно, прискорення відставу рівно на цілих 0,8 метрів поділених на секунду в квадраті. І тепер зображуємо графік залежності швидкості від часу. Це буде що?
10,250. Ну, зробимо масштаб, тоді там, щоб то, що ти розділив від 10 до 15, розбиваємо ще на 5 діляночок, да? Щоб було 11, 11. Ну, не точно буде зараз, да? На дошки так особливо, тому що без клітиночок. В даному випадку хтось підказував, він був, в принципі, правий, що можна було взяти більший проміжок часу, да? Час рівним 5, так? Або 10. Так. І тепер що робимо? Що це додає? Х на 5. Графік залежності координат. Значимо початок координат. Ну, тут графік залежності так ось цієї функції. Функція, в принципі, у нас є форма квадратична. Знаємо, що це буде гірка параболи, це ми знаємо. Координата буде рівна чому? Нулю, так? Момент часу 1, координата буде рівна 10,4. Ну, ще третя точка почати, так? Давайте ще по 5 хочеш. По 5 хочеш? По 5, по 2, по 50. Давай. Підставляємо тепер ось цей вираз, так? Двічки. Він підставляє. І отримали значення, яке 21,60. Да, правильно, пересчитувати не треба, перевіряйте, товариші. І в момент часу 4 секунди, знову ж таки, підставляємо значення Т. Буде 44, так? Ну, дивіться, в даному випадку, можливо, і вистачить з трьох точок, чи не вистачить. Хватить. Ну, в даному випадку можемо зробити таке припущення. Якщо ми добре знаємо теорію з вами, все ж таки знаємо. Ну, ми ж наперед знаємо, що це графік в залежності буде парабола, так? Да? Знаємо. Можемо обійтися точками. Тепер переносимо ці точки на координатні осі. Момент часу 0 це буде 0, момент часу 2 це буде. Що там? 21,60, і в момент часу 4, це буде 44. Вийшло? Не знаю, навіть тут таки часів буде пора було. Тільки 44 буде. Скільки? 44. А ну, далі. 43, 2. Це при 5 буде 54. Що цей рух рівно прискорений.
А підстава була А константи підрівнює нулю. Так. А чому це одне рівно з подрівнює нулю? Що це мабуть А більше нуля. Додати лісу. А більше нуля. Та просто тому що А більше нуля і В більше нуля. Напрямки. Так, В на ліве може бути. Векторів швидкості. Що? В на ліве і А може бути отрицательним. Ну так, так це рівно спорівнює. Рівно прискорення теж. В даному випадку. Кажемо про даний випадок. В даному випадку ми маємо проекції швидкості та прискорення на вісь х додатні. Що та проекція додатні, що та додатні. Якщо проекції додатні, значить напрямки векторів що? Збігаються. Тобто, що напрям вектора швидкості, що напрям вектора прискорення у даному випадку направлені що? В одну сторону, да, що швидкість, в даному випадку швидкість і прискорення направлені в одну сторону вектора швидкості та прискорення. Значить, рух рівно прискоренню. Наступне завдання трошки ускладнюємо рівень. Ну, не те, що ускладнюємо, можна так сказати, але давайте знайдемо аналогічне завдання, так? Знайти, як я там обладувала, для рівняння руху, да, потрібно знайти, верніше, потрібно обладувати графіки залежності А від Т, В від Т, Х від Т для ось такого значення. Да, будемо йти по такому ж, нам просто надо з вами розібрати три випадки. Напишемо х2 вирівнюємо 2t відняти. Ой, дивилася, я забула. Відняти просто t квадрат. Відняти t квадрат. Оце ми можемо залишити. Ось це ми витираємо. В принципі, що? Ось це ми витираємо, так? Хто там наступний хоче? Ти саме практично. Може? Так? Поїхали. Х нульове. Чому буде рівно даному випадку? Нулю. Нуль метрів, так? В нулю. В нульове х. Чому рівне? 2 метри за секунду. Два і А мінус 2 метри поділені на секунду. О, який мінус. Розбираємося. Ну, спочатку з депресуватися. Переробити тобі потрібно буде трошки. Бачиш, я залишила. Прискорення рівно мінус 2. Не рука це зробити напрямку. Або дама зробити. Я маю діло. Я пригласив, як діло так кожу. Ну так розберемося, так? Розберемося. Або ж рука за протилежному напрямку, або дама зіло. Розберемося, так. Мінус 2, так? Графік залежності. Прискорення. Ці прискорення під час. Ось таке, так? Прискорення мінус 2 метри за секунду. Запишемо тепер значення для проекції швидкості. Х, три квадрат, поділене на 2. О, ось такий загальний випадок. Ну, підставляємо. Вх дорівнює. Що посмотрим? Ти напиши спочатку, так? Ні, Вх дорівнює. Тепер ж конкретно для нашого випадку. Отходи. Вот, смотри. Тут, якщо ми пишемо в загальному випадку, ніяких мінусів в загальному випадку ж немає, як в нульове додати АХТ. Все.
Все, так пишемо завжди. Тепер, коли ми підставляємо значення конкретні, да, під нашу задачу конкретно, тепер ми підставимо. Можемо так записати. Трошки підкоригую, добре? Якщо можна. Дивись. Для того, щоб було так само. Да. Я вже дай мені прописати на тиску. Захотілося. Мінус 2 поможете на те. Додати, тепер підставляємо значення, да? А х, а значення у нас мінус 2, да? Поможете на те. О, а тепер, ні, напишіть рівно. Ну і відкриємо дужки, відкриємо ті дужки, да? Ну, можемо усно, понятно, не запутались, хорошо. Запутались, плохо, ошибка. Ноль, за него тогда, по этому заданию, да? Ну, ну що тепер? Х, Т, так. Так, берем Т, ноль. Только наоборот тогда ты напиши, как это не подпоминать, да. Ну, тут будет, не, ну все, да, ну, ну, как бы, хочет. Четыре, отойдите, пожалуйста, отходите, да. Ну, меньше от одной. Якщо підставимо сюди, да, то значення швидкості буде 2. Да? Момент часу 1, значення швидкості буде 0. Що це буде за точка? Як буде рухатись тіло? Точка, ну, не буде рухатись. А? Да, тобто момент часу 1, швидкість цього тіла чому буде рівня? Нулю. Тіло зупиниться. І почне рухатися. В обратному напрямку. В даному випадку так. Якщо ми перестаємо спостерігати за тілом в цей момент часу, вважаємо, що тіло зупиниться, так? Якщо далі будемо спостерігати за цим тілом, да, то що? То побачимо, що швидкість стала мінус 2. Що це значить? Якщо ми маємо проєкцію швидкості на весь від'єм. Так, ми вважаємо, що тіло почало рухатися в іншим бік. Ну, що це значить? От я йду, да, остановилась, вспомнила. Я ж ще не ухожу, у нас же самі ще заняття. Розвернулась в другу сторону і йду, да? От как-то так это виглядит. Так. Тепер переносимо ось ці точки, наші координати. Вам по клеточкам лучше, да? Позначаємо точки. Момент часу 0, швидкість 2. Момент часу 1, швидкість 0. Момент часу 2, швидкість 0, 2. Ну так, таким чином буде передача 2. Таким чином буде передача 2. Ще записати, да, описати, що в момент часу 1 тіло зупинилось, да, і потім почало рухатися в зворотному напрямку. Ну і для координати. Для координати. Ну, ми ж будуємо таку табу. Ти що хочеш писати, в принципі, у мене є на дошці, не можеш тобі писати. І потім в кінці опишемо, який же ж це рух, який же ж це рух. Момент часу 1,
координата 1. Хорошо. Момент часу 2. Яка координата? 4. Ну, ну от же, так? Да. Це стоп уже. Це значення. Це що? Ну, значення писати. Отрицательно? Ну, да, 3-3. То, що я так. Ну, да. Позначаємо початок координат. Робимо відліки часу, так? Рівно прискорений.
але в сторону протилежну напряму осі х. Так. Подустала я уже что-то. Ну, да.